Олесь гончар за мить щастя скорочено було перше повоєнне літо. Зеленіли виноградники і виблискували перші снопи. Шляхом з військового табору до містечка топають артилерійські коні, але везуть не гармату, як завжди, а бочку водовозку. Високо на ній сидить Сашко Діденко в пілотці на Бекериній, у медалях на всі груди. Про демобілізацію думає не інакше. Бо всі в ці дні живуть лише думками про те, що скоро додому, а там кожного очікує любов, у кожного своя, а в когось просто невідома тумана. Насвистує, наспівує бравий водовоз, чуб пшеничний, напустивши на чоло. Літо горить, пашиє, хмилить хлопця. З радості він гогокає на все горло, у голову лізе всяке, що чув про любощі фронтові, про знайомства медсанбаті». А він знав тільки гармату, за боями ніколи на дівчата ззиратися. На жнив'яному полі біля невивершеного полукіпка раптом щось майнуло, як живе полум'я. Жниця вийшла з за копички, позирає на шлях до солдата з вебним оком. Червона ковтина палахкотить на ній, волосся темніє, вільно спадаючи на плечі, блищать загорілі ноги. Жінка п'є з глека воду і весело всміхається до водовоза, ніби під'юджує, припрошує до себе. З'являються ще двоє чи троє дівчат і давай жартувати, підражнювати солдата, спокушати натяками. А він дивиться лише на ту одну, яка набере участі в їхніх безсоромних вихилясах. Сашко кидає вішки, встає з воза і прямує до жниць. Ті з вереском розбігаються, а лише та в червоній ковтині залишається незворушно стояти, дивиться очима, в яких безодня жаги й ніжності. Ніщо не боялось його, все ніби ждало цієї миті, цієї зустрічі з ним, ніби навіть довгожданим. Вказала на глечик, напися, мовляв, солдат не став, почав питати, як її звати. Відповіла, що Лорі Лариса. А золоту соломенку знічев я крутила в руках. Діденко обережно забрав її, потім узяв її маленьку руку у свою велику грубу, не пручалась, дивилась так, ніби все життя чекала саме його. У чорній хвилі волосся побачив срібну нитку сивини, з якого горя, якого смутку вона, і сповнився ще гарячішим почуттям до неї, бажанням оберегти, прихистити її. Руку не хотілося випускати зі своєї, безодня очей зваблювала, а густо вишневі губи були так довірливо близькі. Солдат припав до них, а вона, ніби й чекала цього пориву, віддарювала його жаркими поцілунками спраглості, вдячності і відваги. Раптом вона жахнулася, скрикнула йому в засторогу. До них наближалася смерть у вигляді незнайомого, чорного в жилеці з безкучим серпом у руці чоловіка. Це був її чоловік, наближався він з почуттям несамовитої правоти з божевільною каламутю в очах. Діденко згадав, що бачив недавно, як один їхній солдат лежав на винограднику, затоптаний з перерізаним горлом, і вихопив важкий трофейний пістолет, пролунав постріл. Того ж дня діденко вже сидів на гауп вахті. Перший, хто його допитував, був упевнений, що причиною всьому вино. Але солдат сказав, що це дійсно хміль, та не той, про який вони думають, і замовк. Симпатії вартових, звичайно, ж були на боці ув'язненого. Передавали йому і цигарки, і їжу, слухали безкінечні розповіді про його Ларисочку і вже спільно відтворювали легенду її життя. Віддано за нелюба, напевно, безприданиця, зав'язав старий жмикрут, світ молодій. От і збурунилася її душа, коли побачила цього білявого артилериста. Чули раніше хлопці, що любов змінює людину, що в коханні душа людська розквітає, а тут це диво відбувалося на їхніх очах, був, як усі, їхній друг і ось враз із звичайного став незвичайним. Став щедрим, багатим, багатшим за царів і королів, і це був їхній Сашко Діденко, наче напоєний чарами, тільки і жив він тепер своїми золотими віддіннями, от тими снопами, її красою, тільки й чекав, коли вийде за обвахти та знов гайне до своєї циганочки. Так він свою мадярочку називав. Мріяв про весілля, але закон забороняв брати шлюб з іноземками. Старий ревнивець помер у лікарні, і справа набула широкого розголосу в країні. Говорили про безчинства окупаційних військ, шли депутації, вимагали винуватцеві найвищої кари. А тут ще й вибори. Лариса кричала, що це її провина, але тільки заступництво священника врятувало її від самосуду. Діденка засудили до розстрілу. На варту заступили молоді і до ув'язненого нікого не допускали. Приходила Лариса, але її теж не дозволили наблизитися, тільки в інші зміни вдалося зустрітися закохане. Бійці без сліз і розчулення не могли дивитися на це побачення. Вирок подали на апеляцію, але надійшла відповідь: усе залишається в силі. Комбату доручили вислухати останнє слово. Діденко сказав. Що ні про що не жалкує. За півгодини засудженого розстріляли в яру, і тільки пронизливий жіночий крик сколихнув тишу над виноградниками. Дива не трапилося, сталося все, що мусило статися. В оповіданні гончара за мить до щастя художньо осмислюється краса і сила кохання подається узагальнений образ миті життя. Філософія героя говорить про те, що людське щастя відносне і короткочасне. Можливо, людина і живе на землі заради цієї прекрасної миті, хоч і платить часто дуже високу ціну.